Чоловіки зраджують частіше за жінок. Це ретро, це із нафталіна, це не відповідає реальності. Ізміняють рівно пополам, 50 на 50. Мужчина женат, так? І він ізміняє чаще всього з замужньою жінкою. От така проста статистика. Краще, аби партнер не знав про зраду. Якщо ви вважаєте, щоб партнер знав об ізміні, скажімо, ви хочете йому сказати, ви повинні бути готові ко всьому, що він просто підніме на вас там молоток, кувалду або топор, розрубить вам голову, може бути емоціональна реакція, причому я не шучу, або зібере речі і уїде вас навсегда, и там заберет детей, там, если это женщина, например, да, какой-то конфликт начнется. То есть вы должны быть готовы ко всему, прежде чем сказать ему о том, что вы изменили. Чоловічі та жіночі зради різні за глибиною. На самом деле это не стереотип, это голая правда. Большинство мужчин изменяют чисто ради секса, причем часто под влиянием алкоголя или, может быть, даже наркотиков, когда они в каком-то вот, ну, скажем так, полуневменяемом состоянии. Там какая-то женщина, как они говорят, подворачивается под руку и просто вот я дальше не понимаю, что было. И действительно, женщина должна влюбиться, это больше эмоциональная измена. Женщина даже может не так часто со своим любовником заниматься сексом. Она просто любит его, она доверяет ему, она общается с ним, выговаривает свои проблемы, вот как с подружкой, как с другом. Это чисто женский вариант измен. Зрадою можна вважати тільки секс. Ізміною можна вважати і секс, і влюбленість. Ну, у нас існує стереотип, що секс і любов – це одно і те ж. Прям синоніми. На самом деле, любов – це любов, вона може бути без секса, а секс може бути без любви. Поэтому, ну, вони можуть також бути совміщені. Зрада укріплює шлюб. Ні, не укріпляє, розрушає.